прихисток чотирилапим. 31-річний Володимир Ступак зі Львівщини мріє створити центр піклування для безпритульних тварин. Чоловік каже, ситуація із покинутими собаками сягнула критичної межі по всій Україні. Комунальники псів не стерилізують, тих дедалі більше і чимало з них нападає на людей. Тож зі своєю ідеєю чоловік взяв участь у телевізійному проєкті «Нові лідери». Роки тому на місці цього притулку були покинуті промислові склади. Тепер тут господарює колишній військовий Олег Брижик. Чоловік підбирає і рятує безпритульних чотирилапих. Це наш останній здобуток. Просто прив'язали до стовпчика. Забрали тиждень назад, дуже в тяжкому стані, хтось йому розбив голову. 8 швів накладено, от, лікується, теж контактний. Ця пані в нас стара вівчарочка. Люди продали будинок, виїхали на Львів. Просто з собою не було можливості забрати. Все, вона наша. Кожна тутешня тварина має свою сумну історію, яку переповідає Олег Брижик. Він та двоє його однодумців тварин годують, доглядають і лікують. Потім чотирилапим шукають нових власників. Двічі на тиждень волонтери виходять у місто та задарма роздають звіряток. Ми вже домовилися? Не знають. Так, і номер телефону. Телефончики у нас нема. Ми віддаємо багато. Ми буквально за два дні минулого тижня віддали були 30 тварин. Так ми можемо в тиждень роздати і 50 тварин. Ще 2 роки тому, розповідають волонтери, у Бродах бродячих собак було не злічити. Голодні зграї часто нападали на людей. Не було ніяких процесів стерилізації. Більше того, були моменти, коли тварин травили люди. Так? Люди, наприклад, скажімо, дітей, яких покусали тварини, і вони відповідали таким же чином. І особисто мій старший син теж був покусаний твариною. Разом із волонтерами до відловлювання тварин долучився і учасник проєкту «Нові лідери» Володимир Ступак. Спільно з активістами облаштували притулок. Та цього виявилося замало. Володимир каже, потрібно створити багатофункціональний регіональний центр для тримання тварин. Також на базі центру Володимир планує облаштувати кінологічну школу та готель для домашніх улюбленців. Це, звісно, буде платні послуги. І за рахунок оцих платних послуг, це комунальне підприємство, ну, мало би вийти там на самоокупність. Ідею Володимира вже підтримала команда однодумців. Серед них і волонтери, і підприємці, і просто небайдужі. Щотижня люди збираються і вирішують, як ідею втілити у життя. Це нове будівництво. Ну, виглядає воно так і займає воно немаленьку площу. Ну, тобто, це тут є декілька корпусів, адміністрація. Така ініціатива для Володимира – то вже не перший виклик. Кілька років тому він очолив ОСББ. І вже чимало зробив для мешканців свого будинку. Чоловік жартує, коли знаходиш порозуміння з людьми і з тваринами – набагато легше. Ірина Сало, Тарас Олонець, програма «Вікна» СТБ.